тротуар без бар'єрів. У Хмельницькому капітально ремонтують пішохідну зону для людей з інвалідністю. Приватна автівка «Жигулі» на подвір'ї двох багатоповерхівок у Хмельницькому тиждень загороджувала сміттєвозу заїзд до контейнерного майданчика. 8 локацій – просто небо. У Хмельницькому відбувся захід до Всесвітнього дня біженця. Сьогодні прооперували одного з 5 будівельників, які вчора, 19 червня, утеплювали фасад Хмельницької новобудови на вулиці Ранковій, 2Б, і отримали травми внаслідок падіння монтажної люльки. Про це Суспільному Хмельницький розповів лікар реанімаційного відділення Хмельницької обласної лікарні Костянтин Криньов. Коментувати стан здоров'я постраждалого сьогодні відмовився. За словами лікаря, інших 4 хлопців перевели у Хмельницьку дитячу лікарню, оскільки вони усі 2005 року народження. Хмельничанка Олена Белінська від народження не бачить. Вона 40 років, розповіла, ходить вулицею будівельників на роботу. Нині йде тротуаром з іншого боку дороги, той, до якого звикла, ремонтують. Ями були там, ну, великі, я не знаю, чи вони ще зараз є, бо я не бачу. Такі ями, там нас одна жіночка руку зламала, впала в яму. Незряча зовсім. Незрячий хмельничанин Віктор Волошин випробовує відремонтовану ділянку тротуару. Таке, в принципі, має бути. Говорить, яким він буде після завершення робіт. На спусках, де от вулички оці, там має бути тактильна плитка, щоб ми могли відчути, де перехід через цю. І плавний спуск, і підйом так само плавний, коли ти йдеш прямо. Олена Белінська каже, той тротуар, яким нині доводиться ходити, незручний. Тут і люки, машин повно, наложено якихось поддонів, желізяк, всього, ну, дуже важко ходити. Олена Белінська і Віктор Волошин працюють на учбово-виробничому підприємстві Українського товариства сліпих. Тут розташована і територіальна організація товариства, яку, за словами її голови Надії Крищук, щодня відвідують люди з порушенням зору. Таких, каже, у громаді 448, з них 270 у Хмельницькому. Говорить про їх потреби в відремонтованому тротуарі. Будь-які ямки, будь-які тріщини, вони вже створюють для нас бар'єр, особливо для людей тотально незрячих, які користуються тростиною. Тростина не дає правильної відображення простору. Нам потрібно, щоб все було ідеально, рівненько. Надія Крищук каже, на ремонт тротуару, яким іде до роботи, чекала кілька років. Ми досить давно підняли питання доступу людей з інвалідністю по зору до самого приміщення УТОС. І у цьому році розпочався ремонт тротуару, тому що проект зроблений на всю дорогу. Чому раніше не розпочали ремонт цього тротуару, розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Розробили проект, здається, ще в 2019 році, ну, але ковід, початок великої війни не давав нам можливості його реалізувати цього року, попри також суттєву економію коштів, все-таки знайшли можливість зробити тротуар. Але не капремонт цієї дороги, як планувалося, а поки що тільки капітальний ремонт тротуару. Про доступність хмельницьких вулиць для людей з інвалідністю, яких у громаді живе понад 65 тисяч, третина з яких маломобільні, розповів голова обласної громадської організації людей з інвалідністю Анатолій Савчук. Якщо порівнювати з містами аналогічної чисельності в Україні, то, звичайно, Хмельницький рухається вперед. Ми спостерігаємо, як понижується бордюрний камінь на переходах, як вкладається тактильна плитка для людей, які мають поганий зір або взагалі тотально незрячі. Анатолій Савчук показує переваги і недоліки хмельницьких вулиць. Ось ми з вами бачимо типовий схід на пішохідний перехід з тактильною плиткою. Тобто тут виконано правильно, висота бордюрного каменя не перевищує 3 сантиметри, людям зручно переходити. Але на протилежному боці має бути точно так же облаштовано. Чому? Тому що людина звикає, що тут облаштовано, а там може вже перечепитися. Як враховують потреби людей з інвалідністю при ремонтах доріг і тротуарів у Хмельницькому, розповів заступник міського голови Василь Новачок. Зокрема, говорить, як роблять тротуар на вулиці будівельників, яким щодня ходять люди з порушенням зору. Тротуар погоджений, конфігурація з УТОСом, з слабозорими людьми. Будь-які роботи капітального чи поточного ремонту, вони обов'язково робляться з урахуванням людей з інклюзією. Та час від часу будівельні організації виконують його не зовсім якісно,
і через те суть того об'єкту може втратитися. Але якщо виконують неякісно, ну то потім її відповідно і переробляють. Завершити ремонтні роботи тротуару на вулиці Будівельників, за словами Василя Новачка, планують до середини цього літа. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Оксана Євтухова. Суспільне новини, Хмельницький. Нічиї червоні «Жигулі» з побитим склом та речами в салоні стоять біля сміттєвих контейнерів на подвір'ї двох багатоповерхівок на вулиці Козацьких Хмельницького не один день, розповідає дірничка Валентина Петрівна. За її словами, машину приволокли сюди підлітки з іншого кінця двору. Через всю двір таскали її сюди. І от вона вже неділю тут стоїть. І ніхто до неї, я не знаю. Із її слів, відколи «Жигулі» тут стоять, сміттєвози не можуть нормально заїхати і працювати. Згідно з частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил зупинки, стоянки, що створюють перешкоди дорожньому руху або загрозу безпеці руху, тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі 680 гривень. Та штрафувати нікого, бо власника ніхто не бачив, розповідає не на камеру місцевий мешканець Дмитро. Ця автівка з'явилася в нашому дворі, і на ній малолітні особи тут почали кататися. Вони вокруг дома, і я викликав поліцію. Вони, звісно ж, коли я почав говорити про поліцію, то вони повтікали всі. Поліція приїхала і сказала, що вони дану автівку не можуть забрати, так як це приватна власність. За його словами, до власника намагалися додзвонитися, але він кожен раз був поза зоною досяжності. Вона просто стояла, якби порушувала правила стоянки, бо і пацани парканули біля сміттєвих баків, і патрульні просто сказали, якщо буде звернення від спецкомунтрансу, то її заберуть. Начальник транспортної служби спецкомунтрансу Роман Коновал каже, приватний транспорт щодня на десятках локацій заважає комунальникам виконувати їхню роботу. Подвір'я ОСББ, де стоять контейнерні майданчики. Приватний сектор теж є проблеми. Мешканці ставлять, якщо вулиця не широка, ставлять машини з однієї, з другої сторони. Людям пояснюємо, роз'яснюємо, робимо роз'яснювальні роботи, але люди не розуміють. За його словами, за кожним окремим випадком заяву поліції не подають. Втомилися. Дуже часто визиваємо поліцію і приймаємо якісь міри. Ну, це ж додатково, машина вертається, додатково затрачений час, додатково витрачене пальне. Власника цих «Жигулів» ми не знайшли. Місцеві мешканці кажуть, що не знають, хто господар цієї машини. Та поки ми здійснювали зйомку, сюди підійшов молодий чоловік, який заборонив себе знімати, сказав, що він не власник цих «Жигулів». Проте він відкрив машину, сидів в салоні, а потім відігнав її зі сміттєвого майданчика. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Вимушена переселенка із Мелітополя Тетяна Дудка проводить майстер-клас із розпису футболки. Так, розповідає, під час заходу ділиться досвідом відкриття власного бізнесу з іншими людьми, які переїхали до Хмельницького через війну. Переїхала до Хмельницького і почала займатися розписом піджаків, футболок, сумочок. Можливо, тут побачать мене інші переселенці. І вони побачать, що, в принципі, як би погано тобі не було, можна щось робити та бути корисним. До Всесвітнього дня біженців благодійний фонд «Рокада» організував захід у Хмельницькому біля кінотеатру імені Шевченка задля підтримки вимушених переселенців, розповідає регіональна координаторка фонду Тетяна Сич. Це день, коли ми згадуємо всіх осіб, які мають категорію біженців, шукачів притулку або вимушених переселенців. Що означає «згадуємо»? Ми піднімаємо питання цих людей, їхні проблеми, які є в усьому світі. Це і захист їхніх прав, і розміщення, і інтеграція. Організатори підготували 8 локацій, які символізують виклики, що з ними доводиться стикатися людям, які покинули рідну домівку через війну. Одна із локацій – станція «Зібрати у валізу все життя». На 15 мольбертах зобразили історії вимушених переселенців та біженців. На землі встановили валізи. Що у них, розповідає менеджерка фонду Анастасія Грига. У валізах, що поряд біля мольбертів, покладені ті три речі, які вони перші взяли з собою. Також кожен бажаючий, хто проходить повз цю виставку, може залишити у цій символічній скриньці цінностей ті три речі, які він завжди, які він би взяв з собою. До історій на мольбертах приглядається Олександр Доценко. Чоловік вимушено покинув рідний дім у Донецьку, до Хмельницького переїхав разом із дружиною. Олександр розповідає, донька його стала біженкою, виїхала за кордон. Здесь теж були тривоги, взриви.
таким образом она роженица, поэтому нежелательно было для здоровья. Мы покинули свой родной любимый город в связи с тем, что был тыск. Вот. І сложності в соціальному аспекті. Локації станції оформили у вигляді квесту для відвідувачів, каже Тетяна Сич. Серед них – місце для отримання правопросвітницької допомоги та ігрова зона з майстер-класами. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Локації, де надають послугу «Вільна мама», у Хмельницькому побільшало. Із трьох розширили до семи. Сьогодні команда Суспільного на одній із них. Галина Жукова із Запоріжжя до Хмельницького переїхала рік тому. Каже, послугою «Вільна мама» користується не вперше. Подруга скинула на телеграм-канал інформацію, мене це зацікавило, бо якби вільний час, дитина буде займатися, ну, як мінімум їй тут цікаво, не сидіть вдома. Я люблю рисувати і вирізати. Скажи, що ти найбільше любиш малювати? Поні і цвіточки. Я люблю ліпити. Мені найбільше нравиться любити форми для отети моєї лошадки нової. Для кожної вікової категорії дітей, каже волонтерка Вероніка Савчук, розроблені відповідні заняття. Якщо до нас приходять діти молодшого шкільного віку, ми переважно з ними граємось у рухливі ігри, ігри на дозвілля, проводимо рухунки, малюємо, вирізаємо, майстер-класи проводимо волонтери самостійно або бібліотекарі проводять. Якщо діти приходять уже безпосередньо шкільного віку, ми приносимо додатковий матеріал, який базується на школу, щоб вони не забувалися під час літніх канікул елементарні речі шкільної програми. Послуга «Вільна мама» реалізовується з 2022 року, розповідає координаторка громадської організації «Жіночий хаб» Вікторія Пархомець. В 2023 році ми взяли участь у конкурсі «Громадські ініціативи» і виграли кошти на облаштування 4 приміщень бібліотек. Також ми вже запустилися у мікрорайоні Раково, це 14-та бібліотека. І також вже діє група на Озерні, це 8-ма бібліотека. А також найближчим часом ми плануємо також групу відкрити на Львівському шосе, також у бібліотеці номер 11. Завідуюча бібліотекою номер 12 Тетяна Любенчук каже, одразу погодилась на відкриття у книгозбірні локації для послуги «Вільна мама». Ми брали участь в проєкті «Вільно хаб» і також працювали з дітками-переселенцями і з нашими дітками місцевими. Тобто досвід у нас вже є, приміщення нам дозволяє, і ми дитяча бібліотека, ми маємо якийсь певний матеріал, маємо певні напрацювання. Головна мета проєкту, говорить Вікторія, – вивільнення часу для мам внутрішньопереміщених осіб. Для них ця послуга є безоплатною. Не всі приїхали з родичами і не всі можуть залишити дитину на бабусю, там, дідуся, тому ми розуміємо, наскільки це важливо саме для мам. Але також ще одна мета проєкту – це інтеграція дітей ВПО. Тобто ми хочемо подружити, щоб приїжджі дітки знайшли тут собі друзів. На одне заняття ми можемо прийняти не більше 6 дітей, це вік від 4 до 6 років. За словами координаторки проєкту Вікторії Пархомець, за півтора роки реалізації проєкту послуг «Вільна мама» скористалися 180 людей. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.